Розпочинаючи діалог з представниками мас-медіа, Марина Порошенко виступила на підтримку українських політичних в'язнів, яких утримують у російських тюрмах. На зустріч перша леді прийшла в футболці із зображенням Олега Сінцова. Весь світ, всі люди у різних країнах, у різних континентах виходять з акціями в підтримку Сінцова, Балуха, Кольченка і багатьох інших політичних ув'язнених українців. І навіть в тоталітарній Росії знаходяться сміливі, небайдужі люди, які не бояться висловлювати слова підтримки в захист українців. За словами Марини Порошенко, питання звільнення політичних в'язнів Україна порушує на всіх міжнародних зустрічах. Наступна тема, якої торкнулась перша леді – навчання дітей з освітніми потребами в інклюзивних навчальних закладах. За її словами, дуже важливо, щоб такі діти вже з самого дитинства змогли відчути себе такими, як інші, та отримали всі необхідні умови для навчання. Це дає можливість і впевненість в тому, що наші діти з особливими освітніми потребами дійсно будуть мати всі необхідні умови для того, щоб отримати якісну освіту в умовах загальноосвітніх шкіл, дошкільних закладів і отримують професійне навчання. І таким чином вони зможуть впевнено дивитися в своє майбутнє. Зараз в Україні активно розвивається мережа інклюзивно-ресурсних центрів. В деяких областях цей процес рухається швидше, десь він трохи повільніший. Втім, завдяки закону про інклюзивну освіту з'явилась можливість цю мережу створити. Це питання підтримується на найвищому рівні держави, тому що в рамках створення нового освітнього простору в Україні і реформи освіти, невід'ємною частиною якого є і інклюзивна освіта. Це питання підтримується, розглядається на вищому рівні і президентом України Петром Порошенко, і урядом України, і українським парламентом. Один з інклюзивно-ресурсних центрів запрацював на Закарпатті тиждень тому. На відкритті закладу була присутня і перша леді країни. За словами Марини Порошенко, в кожній області мають запрацювати від 25 до 30 таких центрів. Ще один проєкт, про який розповіла перша леді – книга миру. Вона складається із світлин дітей та побажань миру та добра. Ця книга вже дійсно побувала у всіх регіонах України. Ми стали, знаєте, такою однією родиною, яка об'єднує всю Україну. Один з написів у книзі «Мир, коли вся родина разом» розкриває сутність цього проекту. Вже у серпні відбудеться заключний етап проекту, до якого залучать всіх дітей, які взяли участь у створенні книги. Також під час зустрічі піднімали питання захисту журналістів, подачу проектних заявок на культурно-мистецькі конкурси Українського культурного фонду. Також говорили про медичну реформу та реформу деінституалізації.